Слава Україні, героям слава! Вітаю глядачів ютуб-каналу Львів Медіа. Прохання підтримайте нас, підпишіться на наш канал, прокоментуйте це відео, покажіть його друзям і поставте дзвіночок, аби не пропускати якісної аналітики та цікавих інтерв'ю від наших гостей. Ми з командою стараємося, аби ви отримували достовірну інформацію та робили свої правильні висновки. З великою повагою представляю сьогодні свого гостя Андрій Кривущенко, позивний Бородюля, офіцер секції С3 3-го батальйону «Свобода», 4-ї бригади оперативного призначення «Рубіж» Національної гвардії України. Слава Україні! Героям слава! Рада вас бачити наживо, а тому завжди онлайн та й онлайн. Як вам у Львові? Чудово у Львові, чудово в Києві, чудово в всіх містах, де не звучить сирена, де не прилітає. Досить регулярно, тому що я от кажу, що для більшості людей от там сирена там 2-3 рази на добу, це там може бути багато. А наприклад, такі міста, як Слав'янськ, Краматорськ, там кожні 20-30 хвилин лунає сирена, і люди живуть в таких умовах. Тому от коли виїжджаєш звідти, і коли ти фактично там цілий день не чуєш їх, або навіть там один чи два рази вона лунає, це фактично нічого для тебе не значить, і ти розумієш, що тут спокійно, тут добре, і відповідно дуже кайфово. Ви зараз приїхали на ротацію з Бахмутського напрямку в більшості, так? Так, нас цей напрямок не відпускає від самої першої нашої ротації. Так, ми Рубіжний, Сєвєр, Бахмут, під Бахмут, околиці. Тобто цей напрямок є наш, він вже такий, знаєте, ми жартуємо, що хотілося б побачити якісь і інші напрямки. Чому тверезо розуміємо, що різниці немає. Ворог повсюду активний, всюду однакова плюс-мінус кількість артобстрілів, спроб штурмових дій. Тобто я вважаю, що по от всій лінії зіткнення глобально ситуація не відрізняється ніде. А як ви зараз бачите, після самообрання Путіна себе президентом, вони, росіяни, маю на увазі, більш активніші стали? Маєте на увазі по лінії фронту? Так. Ну, і без, після – ні. Активність більша була якраз напередодні виборів. Йому потрібні були результати, щоб показати своїм виборцям, що от подивіться, будь ласка, які ми молодці, і ми звільнили такі-то населені пункти, стільки-то територій. І питання в тому, що якраз от напередодні виборів їм були важливі, як я це називаю, назви. Угу. От саме назва, неважливо, що, наприклад, в даному селі X 14 хат. Важливо, що ми взяли населений пункт X. І от такі от маленькі села якраз були їх пріоритетною ціллю, тому що їх легше взяти. Якраз за рахунок там мінімальної кількості будівель вони їх забирали. Чому? Тому що наші війська не здають жодного населеного пункту до тих пір, поки є де тримати оборону. І коли вже все зруйновано, абсолютно все обвалено, всі укриття, тоді ворог може зайти і зайняти ці позиції. До цього моменту ні. І от, власне, такими маленькими населеними пунктами вони намагались набити кількість для того, щоб от, в передвиборній кампанії подати, що ми звільнили там 100-500 населених пунктів, а то, що цей населений пункт – спічечна коробочка, про це ніхто не говорить. Ну, от зараз вони знову там до 9 травня освободіть. А вони дуже люблять, у них от максимально заточені під дати, під якісь, під вибори, під якісь події. І ми якраз от, коли в наша була перша ротація, ми були в Рубіжному. Батальйон «Свобода» тримав тоді завод «Заря». І противник не міг нас вибити. І вони взяли нас в повне оточення, і ми вже виходили з повного оточення, з боєм, як положено. От до 9 травня вони намагались взяти повністю Рубіжне, і в них це не вийшло. Ми не дозволили цього зробити. А як ви думаєте, часів яру їм вдасться взяти до 9 травня? Ні, однозначно ні.
І взагалі це велике, велике місто, і я знаю точно, що за нього ми будемо довго боротися. І в нас це вийде. Ви знаєте, ми вже зрозуміли, що, на превеликий жаль, за 2 роки повномасштабного вторгнення, повномасштабної війни, росіяни таки вчаться. Вони стали точнішими, вони починають освоювати дрони, вони копіюють в дечому нас. Але чи ви бачите їхні зараз слабкі місця? Найслабкіше їхнє місце – це дезморал. Особовий склад в них реально дезморалізований. В них немає ніякої мотивації. Їх женуть на штурми реально під стволами. Нещодавно був взятий полонений, який зі штурму, який сказав про те, що цей штурм мав би відбутися ще раніше, але вони відмовлялись на нього йти. І тільки після того, як зачинщики відмови, не знаю, хто там у них цим займається, раніше це були чечени, хто зараз, не знаю, але тільки після того, як зачинщиків розстріляли і сформували наступну групу, вона вже пішла на штурм. Вони відмовляються, не хочуть, не вилазять з окопів. Я вважаю, що це найслабкіше їхнє місце. Сильна їх сторона – це кількість БК, техніки і оцього м'яса. І от історія з м'ясними штурмами – це вже абсолютно правда. Це не якісь там фантазії. І дивлячись зараз на те, як вони здобувають якісь там свої результати, да, намагаються їх здобути, я розумію, як була виграна Друга світова війна. Просто людськими життями. Настільки навала їх в перештурму, що не вистачає БК їх стримувати. Від 10 до 20 штурмів в день може бути спроб зайти на позиції. І відповідно, коли вже в тебе просто немає БК, ти змушений відійти. Тому що ти цілий день вбиваєш. І десь там вже, коли в тебе немає ні сил і немає чим їх вбивати, от тоді вже вони можуть зійти. Інших варіантів в них немає. А яка наша слабка сторона? Все-таки це нестача озброєння чи людського ресурсу? Озброєння. На війні завжди не вистачає 3 речей. Це БК, це часу і сили засобів. Тобто, скільки би його не було, його завжди хочеться більше, але його, направду, у нас мало. І те, що нам допомагають наші західні партнери, мені здається, що це спеціально зроблено от настільки дозовано, не розуміючи, що з даною кількістю можна тримати і плюс-мінус там далі вирішувати якісь питання. Да? Тому що в будь-якому випадку ми тверезо розуміємо, що ми не зможемо вбити всіх москалів, звільнити наші території, допомогти звільнитись кацапам, які, я впевнений, що там є нормальні, просто я їх не бачив, і дати їм змогу жити інакше. Тому що вони весь цей час живуть в цьому своєму тришаку, не розуміючи, ми з цих відеороликів в Ютубах бачили, що вони навіть не знають, що для тварин є окремий туалет. Що для тварин є окремі харчі, що їм не треба там якісь очистки з картошки там варити, давати. Да? Вони дуже багато чого не бачили. Так само, як ці відео, що а як це унітаз в квартирі, да? Це що ж це ж, типа, куди не треба, щоб на вулиці він був. І в них це норма, їм це нормально. І от тут мені завжди було цікаво, а вони. Фільми взагалі ніякі не дивляться. Вони не бачать, що люди вже починають літати натурально, а вони до сих пір випускають ці кажулі, як ми їх називаємо, там у вас буханка і цей весь треш. І це в них норма. Це бредятина, чесно. Ви вірите в бунти на Росії? В їхній успіх? Вони час від часу спалахують, але на вашу думку, чи може бути успіх в них?
Віра – це те, що дає нам якусь надію. І, звісно, я хочу в це вірити. Чи буде це насправді, я думаю, що навряд. І тут питання не в тому, що Путін при владі, прийде хтось інший, буде така сама єрунда. Ну, в них більшість населення, я от дивлюсь, багато зараз читаю їх, вивчаю, і їм потрібно, щоб був такий от царьок, який буде заганяти їх жорстко під плінтус, і виліз по носу трям, все, і алкоголь. Це те, що от в них рятує цю ситуацію. Вони настільки заливаються, що їм байдуже, що відбувається у сусідів, що відбувається з державою, що відбувається з грошима, які їх держава і вони для держави заробляють, що відбувається з їх ВВП. Взагалі ситуація далі, ніж магазин з горілкою, їх не цікавить. Ще в Сєвєродонецьку ми взяли одного сепаратиста, і коли ми запитували, чому, він каже, так у вас горілка 160 гривень, а в нас, каже, 45. Оце їх мотивація залишається там, дешевий алкоголь. Про що ми можемо говорити, про які високі матерії? Ну, це все, що йому потрібно. Ну, різниця, у вас втричі дорожчий алкоголь, я не хочу в Україні. У мене тут була трошки культурна пауза. Не можна лаятися в ефірі, тому давайте далі підемо. Тут зараз, знаєте, в нас закон про мобілізацію, нарешті Верховна Рада ухвалила, він за місяць має орієнтовно вступити в дію. Ви взагалі як бачите мобілізаційні процеси, які зараз відбуваються в країні? Мені здається, що я не бачу мобілізаційних процесів зараз в країні. Я бачу, як бригади, як батальйони, інші підрозділі, так само, як наш батальйон «Свобода», безпосередньо своїми силами залучають і заохочують людей іти в наші лави, ставати поряд з нами і боронити Україну. Оце я зараз бачу максимально. Держава, мені взагалі останнім часом дуже не вистачає держави в процесі не тільки мобілізації, а і націоналістичного виховання. Я не розумію, як цей єдиний марафон, да, це вони називаються, я не розумію, чому вони, у них є спікери, які розмовляють російською мовою. Це абсурдіще, повніше. І виправдовування на кшталт того, що це для російськоязичної аудиторії. Публіки, аудиторії, ну, це бред. Вони чудово, якщо ти не розумієш української мови, ти не українець. Ну, вибачте, для кого ми транслюємо це? Навіщо в ефірі єдиних новин російська мова? Навіщо запрошувати російських, російськомовних експертів, ну, якщо ти не можеш вивчити державної мови, ти недолугий. Ну, я зараз перепрошую перед всіма, хто не спілкується українською мовою, хто продовжує російську мову, це бред. Ну, абсолютний бред. По типу, це там челюсть в когось не так стоїть, чи ще щось. Виїжджаючи за кордон, дуже швидко налаштовується челюсть на німецьку мову, на італійську, на англійську, будь-на яку. А на державну, на твою рівню, в тебе не може вона налаштуватись. Для мене це незрозуміло. Повертаємося до вашого запитання, відійшли трошки від теми. Мобілізація вкрай потрібна. Вкрай потрібна, люди втомились. Велика кількість проблем, які зараз вилазять, вона іменно від того, що треба відновлюватися. І коли наші бійці знаходяться в деяких бригадах там по півтора роки, весь час повномасштабного вторгнення люди знаходяться на передовій. І оця історія, ми всі бачили цей ролик у Бутусова, коли хлопець каже, що я мрію, щоб мені відірвало ногу.
Це абсолютно правда. Хлопці мріють отримати поранення для того, щоб у них був шанс відпочити, поспати, від'їстись, бути не в підвалах, не в окопах, не під землею, бачити сонячне світло, дихати свіжим повітрям, не чути вибухів, не чути рацій. Реально просто звук рації в якійсь, на певному етапі, просто тригерить дуже сильно. Ти його чуєш, він тільки цей в рацію, і все. Ну, це важко. І ми можемо тримати, і ми будемо тримати, але якщо запустити оцей процес з свіжими силами, щоб могли відновлюватись бійці, які вже занадто довго знаходяться на бойових позиціях, це буде дуже круто. Як, на вашу думку, сам процес мобілізації провалений? Чим яким? Я не знаю, чи можна до нього вжити слово провалений, тому що я не бачив, щоб він був реально запущений. Він якось шатко-валко йде своїм ходом весь цей час. Да? Зараз наче прийняли вже цей закон. Так, прийняли, але він за місяць орієнтовно має вступити в дію. Вступити в дію. І відповідно, я думаю, що місяця через три від сьогодні ми зможемо говорити про те, як він проходить, чи є результати позитивних змін, чи їх немає. В цілому, до правок останніх, я от не вичитував, в цілому він дуже симпатизує мені. Дуже симпатизують зменшення віку мобілізації, симпатизує з тим, що подумали про людей, які давно знаходяться на лінії бойового зіткнення, дати їм можливість відновитися. Симпатизує тим, що в ньому прописано, що не можна бійця відправляти ненавченого, що вони обов'язково проходять, я от не знаю, там справками, по-моєму, до 2 місяців збільшили навчання. Це дуже круто. Можливо, навіть 2 місяці для деяких професій це і, я б сказав, навіть багато, але то, що це буде плюсом і ефективно, да, 100%. А те, що буде створений новий закон про демобілізацію, тобто немає зараз термінів стосовно демобілізації, вас як військового добровольця це не тригернуло? Я, напевно, просто навіть не мав можливості думати про це. Мені хочеться, щоб мені дали змогу відпочити. Оці коротенькі ротації, які в нас відбуваються, це прям ковток такого повітря. Надихатись, нащупатись, наобніматись, сім'я, діти, друзі, пташки, рибалка, природа. Цього всього дуже не вистачає. Особливо, не скажу, що наш батальйон «Свобода», він на 90% створений з цивільних людей. І коли люди все життя були цивільними, а зараз форматнулись дуже швидко і стали військовими, і хорошими професіоналами, я хочу сказати, стали, різних спеціальностей. І нам всім дуже не вистачає нашого звичного цивільного життя, яким ми звикли жити. Я би з великим задоволенням би щось попродавав. Я би з великим задоволенням щось би створив нове. Руцями або ідейно, щоб це стало якимось, можливо, новим там стартапом чи якимось ноу-хау. Дуже цього хочеться. Дуже. А ви вже для себе уявляли, чи, може, маєте чітке розуміння, що для вас буде означати перемога? Якщо ми говоримо про більш реальну, да, картинку, першочергова перемога для мене буде тоді, коли перестануть гинути і отримувати поранення українці в цілому. Від ворожих куль, ракет, як в цивільних містах, так і на лінії фронту. От коли ми перестанемо, ми, я маю на увазі українці в цілому,
коли наш народ, наша нація перестане гинути від кацапських рук, від кацапської зброї, от тут, напевно, почнеться моя перемога. Я вам дякую. Я вам дякую, що ви знайшли час, коли ви надихуєтесь отим ковтком свіжого повітря під час своєї ротації, прийти до нас на інтерв'ю. І дякую за те, що ви, незважаючи попри все, там. Я нагадаю нашим глядачам, що з нами був Андрій Кривущенко, позивний Бородюля, офіцер секції С-3 з 3-го батальйону «Свобода» 4-ї бригади оперативного призначення «Рубіж Національної гвардії України». Моє прохання до вас, шановні глядачі, будь ласка, підтримайте це відео, прокоментуйте його, аби його побачила більша кількість людей і зробила свої правильні висновки, і щоб це інтерв'ю відгукнулося у вашому серці та у ваших вчинках. Я вам дякую. Вам теж.